Перша атака офісу Товариства угорської культури, що знаходиться на православній набережній в Ужгороді, трапилась 4 лютого. Тоді невідомі особи кинули у вікно будівлі пляшку із займистою речовиною. Оскільки інцидент трапився вночі, на щастя, ніхто, крім самої будівлі, не постраждав. На сьогоднішній день слідству вдалося встановити особи ймовірних паліїв. Це двоє громадян Польщі, які є членами проросійської праворадикальної організації «Фаланга». Прокуратурою Закарпатської області вже оголошено цим особам про підозру. Слідством встановлено, що до вчинення вказаного злочину причетні двоє громадян Польської Республіки, зокрема це Андріан М. і Томаш Еш. Вказані особи обґрунтовано підозрюються в причетності до вчинення кримінальних проваджень за частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 194, а також частини 1 статті 161 Кримінального кодексу України. Йдеться про знищення майна шляхом підпалу, а також про порушення рівноправності громадян за залежно від їх расової, національної, також іншої приналежності. Що ж до іншого інциденту, який трапився 27 лютого, то правоохоронці наразі здійснюють заходи щодо встановлення ймовірних підривників офісу Товариства угорської культури. Завдяки камерам спостереження було складено орієнтування на зловмисників та транспортного засобу, на якому вони пересувались. Зокрема, патрульними проводяться відповідні заходи щодо можливого виявлення причетних осіб шляхом зупинки транспортного засобу та перевірки пасажирів. Було і взято відеозаписи із ближчих камер стосовно даного вибуху. Було виявлено деякі орієнтування, які передані були всьому особовому складу для того, щоб встановити причепних людей до даного випадку. Наразі, так як і в той час і по сьогоднішній час відбуваються ці от заходи щодо виявлення цих осіб, які зорієнтовані. Тобто є орієнтування машина, люди, і от згідно цього орієнтування люди працюють, працівники поліції працюють, зупиняють, переписують, встановлюють цих осіб і встановлюють їх причепність до даних подій. Як в першому, так і в другому випадку події набули широкого міжнародного розголосу. Реакція офіційного Будапешту була миттєвою. Засуджуючи підпали, Угорщина закликала Україну ефективніше працювати над запобіганням екстремістських проявів щодо угорської нацменшини Закарпаття. В свою чергу, Міністерство закордонних справ України вбачає у цьому прояви розпалювання міжнаціональної ворожнечі ззовні.